Відповів за бабусю. На Львівщині чиновниця відсудила у місцевого депутата 7,5 тисяч гривень, бо чоловік дозволив собі у Фейсбуці різкі закиди щодо її віку. У вересні минулого року Михайло Міхняк двічі закликав своїх виборців вимагати звільнення 62-річної Ганни Городник. Хто за те, щоб виключити Городник Ганну з виконавчого комітету? З її похилим віком та непрацездатністю. На її місце піде хтось інший, молодий, а не бабуся бальзаківського віку. Правозахисники бачать у дописі явний і примітивний ейджизм, тобто дискримінацію людини на підставі її віку. Питання дискримінації за віком, ейджизм – це дискримінація за віком, є найбільшою проблемою питання дискримінації. Тобто люди, які мають вже навіть пенсійний вік, вони можуть бути корисні своїм досвідом, своїми вміннями, їх теж вже розглядають як непотрібні професійні матеріали. Та й суддя погодився, що через допис жінка пережила колосальний стрес. Більше того, мусила перед односельчанами виправдовуватися, доводити свою профпридатність, читаємо у рішенні суду. Після цієї публікації вона відчула негативне ставлення до неї жителів села, як до представника виконавчої влади. До неї почали відноситися з недовірою громадяни територіальної громади. Згадаємо того ж таки вересня, у куди більший скандал через вік, але навпаки, через свою молодість потрапила Єлизавета Ясько. 28-річна політологиня була призначена головою делегації України у парламентській асамблеї Ради Європи. І українці вибухнули гнівом у Фейсбуці, мовляв, їй зарано на таку посаду. А на школу закінчила? Ляльку з собою взяла. Скандал вщух, про вік забули, а Єлизавета Ясько успішно продовжує працювати. Так і експерти пояснюють, професіонала потрібно оцінювати лише за професійними якостями, за роботою і досягненнями. А будь-які ярлики і оцінки – занадто молодий чи дуже старий – залишати при собі. З львівським депутатом поліція вже провела профілактичну бесіду, а суд зобов'язав виплатити ображеній ним жінці моральну компенсацію. До слова, його дописи у соцмережах не отримали підтримки.